Конотопченка Валентина щасливо посміхається. 27 січня в центрі рентген-ендоваскулярної хірургії з функцією реперфузійних втручань Сумської обласної клінічної лікарні жінці зробили унікальну операцію, завдяки якій вона житиме повноцінним життям. Розповідає, 15 років до операції вона постійно приймала пігулки, щоб просто дихати. Такі приступи були кошмарні. Я не могла рухатися, я розповнила, я ще приобрела кучу из-за этого болезни. Я приехала сюда с направлением, попала к Евгению Евгеньевичу. Я здесь пролежала 4 дня, они сделали мне коронографию, как вот говорили. Посмотрели меня и сказали, в общем, так и так, что-то надо делать. Пані Валентина довго не роздумувала, хоч сама операція була незвичайна. Якщо б не вони, повірте, я не хочу плакати, але якщо б не ці врачи, я б умерла. Профессор сказал мне, когда я ложилась на операционный стол, он мне сказал, а вы знаете, что у вас, скажет, 2 месяца жизни осталось? Здесь врачи, поверьте, Богом клянусь, от Бога. Медсестры, от Бога. Все подобраны так, вот какой заведующий, такие и это. И я вообще хочу сказать, что я очень бы рада была, что у нас в Сумской области вот эта клиника, ну, процветала. Очень. Потому что у нас в Конотопе столько больных таких, как я. Кальциноз коронарних артерій серця розвивається поступово. Бляшки вкривають внутрішні стінки судин, практично зцементовуються, звужують просвіт судин, утруднюють постачання крові до серця. Спочатку хвороба мало проявляється, але з часом хвора людина відчуває втому, задишку, запаморочення, перебої в роботі серця. Все це – наслідки хронічної гіпоксії, коли серце і мозок не отримують кисню. Такий стан і є основною причиною, що серцевий м'яз зазнає гострого коронарного синдрому – інфаркту. Негайна допомога – це операція. І кардіологи Сумської обласної клінічної лікарні вперше на Сумщині обрали і виконали нову операційну методику. Ми виконали достатньо результативне, революційне, я б сказав би, для ендоваскулярної хірургії нашого регіону ендоваскулярну операцію, ротабляцію стовбура лівої коронарної артерії, передньої міжшлунчкової артерії. Кияни відмітили нашу професійність, тобто без перебільшення наші лікарі, вони на високому рівні. Ми підняли планку ендоваскулярної хірургії на суттєвий рівень, ми піднялися на 5 сходинок вище, тобто наш центр показав дійсно гарний результат. Цей надскладний спосіб саме ендоваскулярної операції для пацієнтки найменш травматичний. Через маленький прокол на артерії стегна ми дісталися артерії, які кровопостачають серцевий м'яз, завели ультратонкий провідник, по цьому провіднику доставили мікрокатетер, мікрокатетером дістали в стовбур лівокоронарної артерії, в передню міжшлунчкову гілку, тобто в басейн, які кровопостачають серцевий м'яз, і по спеціальному провіднику, забравши мікрокатетер, ми дісталися спеціальним ротабляційним катетером. Виконавши ротабляцію, ми змогли спозиціонувати і поставити в основний стовбур і в передню міжшлунчкову артерію стенд-систему і розправити його балонами надвисокого тиску, тобто більше 30-35 атмосфер. Керівник Сумської обласної клінічної лікарні Володимир Горох розповідає, відкриття реперфузійного ендоваскулярного центру на базі обласної лікарні значно розширило можливості лікарів і перспективи для пацієнтів із багатьма тяжкими патологіями. Ми вже зробили майже 2000 аортокоронарографій із стентуванням. Це по-перше. Без перебільшення – це 2000 збережених життів. Півтора роки назад десь підписали угоду тристоронню між обласною державною адміністрацією, нашим центром і інститутом Амосова. Вони надають нам постійну консультативну допомогу, організаційно-методичну, ну і обіцяють навіть передати хоч би ушний аблятор. Для нас ми тут виділили 105 метрів, у нас є можливість куди розширитись і будемо відкривати цю лабораторію. Перспектива, як я вже говорив минулого разу, звичайно, питання навіть не часу, а питання фінансове, це відкриття абляцію, кабінету абляцію, це оперативні втручання при порушеннях ритму серця, електрофізіологічна лабораторія, це питання дійсно 40-50 мільйонів, але, по крайній мірі, у нас таких більше 20 тисяч хворих з колосальними проблемами станом здоров'я і з порушенням ритму, які після даних процедур, в принципі, повертається до активного, продуктивного життя і навіть до роботи.
Лікарі-кардіологи вже обмірковують можливості збільшення операції ротабляції в Сумському центрі. Адже в світі метод давно апробований як надзвичайно ефективний. В цьому році виконана в Україні одна – це в Сумах. В минулому році десь близько 4-5 таких операцій виконано в Україні. Я скажу ще раз – в Україні. В Україні таких операцій виконують Київ і ми. Тобто Суми стали другим центром, ну не другим, третім, четвертим центром, я маю на увазі, на теренах не Київської області, а інших областей. То Суми, скажімо так, я ж кажу, суттєво збільшили рівень ендоваскулярної допомоги, тому продовжуємо і далі стояти на варті серцево-судинного здоров'я наших пацієнтів. Пані Валентина вийшла з лікарні щаслива. Вона їде додому, вперше йдучи вулицею, без сторонньої допомоги. Тетяна Полозова, Володимир Сурков, АТВ.